Так багато негідників свого часу кричали про реванш, що станом на зараз реванш дійсно настав. І я коли довідався, що попередній голова Ода часів Януковича, такий собі пан Сало, Мало. якого тут багато хто з присутніх, ну, не всі, звичайно, але по суті виносили з Ода під час е, Революції Гідності, зараз став одним з. Чиновників і війшов в новий склад влади там, в одному з державних підприємств. Насправді, то, що відбувається в поліції, то, що відбувається, по суті, по всій державній вертикалі влади, вони прекрасно розуміють, що по суті можуть робити, що хотіти. І цей режим, який був за часів Януковича, станом на зараз. Має ще більші, ще агресивніші ознаки, тому що вони вважають, що ми програли. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється Зеленський від Януковича? Янукович вітав Путіна з Новим роком. Зеленський так само вітає Путіна з Новим Роком. Янукович говорив, яка різниця, Той говорить, яка різниця. яка, яка Янукович хотів переписувати історію. Той хотів э, так само, хоче переписувати історію. Там технічно поміняли. Януковича на Зеленського, але поки що, поки що, ми до кінця цього не усвідомлюємо, бо бачимо професійного актора, який говорить те, що всім подобається.